я вже з повіщення дізналася, де він дійсно знаходиться. А що, коли йому зателефонували з ТЦК, він того ж дня і поїхав. Сказав, якщо не ми, то наші діти будуть воювати. Я цього не хочу. Прилетіло снарядом з артилерії. Він був в гранатометному расчеті МК-19 американський, як РГС. І прилетіло снарядом, його вбило одразу. Дуже важливо, щоб люди бачили, хто за ними, хто і держить фронт, поки вони тут в тилу. Веселим, а ще він був віруючою людиною. Він вірив, що є вищі сили, що все буде добре. Бога, і хай Бог допоможе нам.